Травень минулого року посли Швеції та Фінляндії при НАТО передають Генсеку Альянсу офіційні заявки на вступ. Після повномасштабного нападу Росії на Україну ці дві держави вирішили покінчити з епохою нейтралітету та приєднатися до Північно-Атлантичного Альянсу. Разом і одночасно. Усі союзники згодні, що розширення НАТО є важливим. Це історичний момент, який ми повинні використати. А потім більше ніж півроку шведи та фіни вели переговори з Туреччиною, яка висунула до обох держав низку вимог, погрожуючи заблокувати розширення альянсу. І ось новий поворот. Офіційна Анкара готова дати зелене світло, але лише фінам. Про це натякнув президент Реджеп Ердоган. Якщо буде потрібно, ми можемо дати іншу відповідь щодо Фінляндії. Швеція буде шокована, коли ми дамо іншу відповідь щодо Фінляндії. Звісно, у разі, якщо Фінляндія не зробить ту саму помилку. А потім слова президента підтвердив і головний дипломат країни. Ми можемо оцінити фінську та шведську заявки окремо, якщо НАТО та ці країни ухвалять відповідне рішення щодо цього. Претензій до Швеції у турків чимало, та не погоджуються видати більше сотні людей, яких Анкара підозрює у зв'язках з робітничою партією Курдистану, організацією, що Туреччина вважає терористичною. А нещодавній інцидент біля посольства Туреччини у Стокгольмі вкрай зіпсував і без того прохолодні відносини між країнами. Більше тижня тому біля дипустанови відбулася антитурецька акція, під час якої скандальний ультраправий данський політик Расмус Палудан спалив Коран. Анкара відреагувала миттєво, зупинивши переговори про вступ до НАТО. Очевидно, що люди, які допускають таке богохульство біля нашого посольства, не можуть розраховувати на нашу підтримку щодо вступу в НАТО. Натяк Туреччини на можливість окремого розгляду заявок вже прокоментували фіни. Вони так не хочуть. І йдуть до НАТО, як і раніше, разом із сусідами. Я все ще розглядаю саміт НАТО у Вільнюсі, що відбудеться у липні, як важливий етап, і сподіваюся, що обидві наші країни будуть прийняті до альянсу. Є новини із Будапешту. Угорщина, друга країна, яка теж не ратифікувала шведську та фінську заявки на вступ до НАТО, обіцяє зробити це в лютому. Зелене світло дадуть обом державам. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал Інтермарафон, єдині новини.